Одна людина загинула і ще троє постраждали внаслідок потужного урагану в курортному селі Затока на Одещині. Вітер силою в понад 30 метрів за секунду ламав металеві конструкції та підіймав у повітря пляжні парасольки і навіть морські катамарани. Під час грози блискавка влучила в чоловіка. Медики, що приїхали за викликом, лише констатували смерть. Із Затоки Сергій Осадчук. Під час урагану пані Оксана з дітьми переховувалася в одному з наметів. Розповідає, частина учасників фестивалю побігла з пляжу. Серед них був і 24-річний киянин, у якого просто біля виходу влучила блискавка. Інші намагалися пересидіти серед уцілілих конструкцій. Жінка згадує, як чоловіки руками втримували намет, аби його не зірвало вітром. Дуже страшно було, тому що ти не знаєш, чи втікати, тому що дуже почало багато блискавок бути. Хотілося і бігти, і не знаєш, можливо, і не дарма, що я не побігла, бачите, людина одна загинула. На голови відпочивальникам падали металеві та дерев'яні конструкції встановленої сцени. У повітря на висоту підняло навіть морські катамарани. Все розвалилося, все порозліталось, і всі конструкції попадали. Многих по голові ударило, многих там руки, ноги побило. У нас теж в барі от упала одна балка на чоловіку, як би, на голову. Вітер ламав залізні балки, мов сірники. Працівники кажуть, конструкції були розраховані, аби витримати натиск вітру, але не такого потужного. Це от тут конструкція стояла, тут були ліпістки зроблені. І от, бачите, от отламалось. Вітер от так порвав, бачите, тут, і вон, от поломана. Ось так виглядає зараз фестивальний майданчик. Всюди розкидані металеві та дерев'яні конструкції. Учасники кажуть, учора на собі відчули справжній природний апокаліпсис. Зараз намагаються врятувати те, що вціліло. На майданчику працює важка техніка. Із піщаних заметів витягують те, що вчора погода намагалася поховати. Організатори підраховують збитки. Кажуть, трагедії могло б і не статися, якби вони отримали попередження про шторм. У фестивалі від людей, які дежурили від МЧС, які дежурили на території, того повідомлення не було. Поэтому мы имели буквально там 10 минут для того, чтобы успеть начать действия по предотвращению катастроф. В 14:30 нами было разослано штормовое предупреждение о возможном ухудшении погодных условий. Почему не дошло до организаторов, нам, к сожалению, неизвестно. Організатори заходу вже заявили, після трагедії про фестиваль у такому масштабі вже можна забути. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.